Чверть населення Італії, практично 16 мільйонів осіб, опинилися на карантині. Уряд підписав указ про повну ізоляцію 15 провінцій на півночі і в центрі країни. Надзвичайні заходи триватимуть до 3 квітня. Туди заборонений в'їзд та виїзд, а також обмежене пересування всередині так званої червоної зони. У карантинній зоні опинилися Мілан та Венеція – міста, популярні серед українських туристів. Італійська влада зважилась на ці кроки після того, як кількість заражених коронавірусом сягнула позначки 7 тисяч. В Ірані тимчасово звільнили близько 70 тисяч ув'язнених в якості заходів щодо запобігання поширенню коронавірусу в Україні. Про це заявив голова Верховного суду Ебрахім Раїсі. Він заявив, що перш за все дозволу покинути в'язницю давали укладеним супутніми захворюваннями. Влада вжила заходів, щоб звільнені з в'язниці ув'язнені не створили загрозу для суспільства. За останню добу в Україні виявлено 595 нових випадків зараження коронавірусом. Іран входить в п'ятірку країн, які найбільше постраждали від коронавірусу. У чилійській столиці Сантьяго під час антиурядових протестів відбулися зіткнення демонстрантів з поліцією. Учасники акції обурювалися політикою влади і вимагали збільшити розмір пенсій, знизити тарифи на електрику і ціни на ліки. За даними тамтешніх ЗМІ, нинішня акція стала наймасовішою у цьому році. Хвиля народного гніву, яка охопила країну у минулому році, не вщухає ось уже 20 тижнів. Такого не було 30 років. На світових біржах більш ніж на 20% обвалилася ціна на нафту. Основна марка Brent коштує тепер близько $35, тоді як російський бюджет розрахований із вартості у $42. Аналітики зауважують, що це найбільше відсоткове падіння на ринку нафти після війни у Перській затоці 1991 року. Причиною обвалу цін стали невдалі переговори між нафтовидобувними країнами. Тим часом поширення коронавірусу зменшило обсяги закупівлі нафти Китаєм. Ця країна є найбільшим імпортером цієї корисної копалини. Крім того, поширення коронавірусу в інших країнах посилило занепокоєння, що попит на нафту в цьому році знизиться. Найдавнішу піраміду Єгипту відкрили для туристів після 14 років реконструкції. Її називають пірамідою Джосера за іменем фараона, якого там поховали. Звели гробницю 27-го сторіччя до нашої ери поблизу тодішньої столиці Єгипту Мемфіса. Тіло фараона так і не знайшли, бо піраміду неодноразово грабували ще з давніх часів. Однак виявили інші мумії. Це найстаріше поховання фараонів у світі, яке знаходиться неподалік від Каїра. Процес відновлення включав підготовку і очищення всіх внутрішніх коридорів піраміди. При цьому на східній стороні об'єкта все ще ведуться роботи. Незабаром там встановлять сучасну систему освітлення. Влада витратила на проект $6,5 мільйонів.